Поблизу мікрорайону Шипка, що на околицях Мукачева, місцевих очікувала неприємна знахідка. Більше 20 туш свиней з першими ознаками розкладу. Це не з ферми, це люди просто із дворів. Якщо б кожен голова села поклав би пункт, куди може здати таке м'ясо, так би воно і було. А так кожен вирішує, як може, то питання. Про імовірно небезпечну знахідку працівники повідомили журналістів. І довелося викликати відповідні служби. Тож на місце події прибули представники Держпродспоживслужби та ветеринари. За словами спеціалістів, наразі головним питанням залишається захоронення тварин та проведення дезінфекції. Лише таким шляхом можна уникнути розповсюдження вірусу. Виявлено, що на території полігону невідомою особою були скинуті трупи тварин. Без бактеріологічної експертизи неможливо діагностувати, чи заражені тварини вірусом африканської чуми. Та на камеру спеціалісти зізнаються, що на Мукачівщині це вже не перший подібний випадок. Інформацію підтвердили і очевидці, які нещодавно на цьому ж місці вже спостерігали схожу ситуацію. Вони знаходяться в стані розпаду. У стані розпаду з неприємним специфічним запахом, що не придатні для лабораторного дослідження. Скоріше все, що матеріал відібрати не буде можливості, бо там вже запах, розклад пішов. Варто додати, раніше ця місцевість вважалася екологічно чистою, тут нерідко можна зустріти рибалок. Лісівники вважають, що дана ситуація є наслідком недбалості та непродуманості способів ліквідації туш з боку місцевої влади. Саме тому мешканці і позбавляються заражених свиней будь-якими шляхами. В поліції зареєстрували провадження. Офіційних відомостей про особу правопорушника на сьогоднішній день немає. Автомобіль не зафіксований, наскільки мені відомо. Зараз чекаємо, щоб там служби прийшли, зробили яму, щоб захоронити ці рештки свиней. Буде проведена дезінфекція хлорним вапном. Вірус африканської чуми швидко розповсюджується серед свиней, які контактують із зараженими тваринами. Єдиний шлях боротьби з ним – спалення туш заражених тварин та ліквідація їх решток. Місцеві ж нехтують правилами безпеки, продовжують скидати рештки подалі від людських очей.